Тим часом волинські митники затримали водія Тесла, який хотів вивезти з України майже 40 тисяч доларів. Чоловік виїжджав смугою руху «Зелений коридор». Усього 39 тисяч 900 доларів США виявили у його наплічнику під час проходження митного контролю. Документів, що підтверджують зняття готівки у банках, фінансових установах, відповідно до закону України про валюту і валютні операції, громадянин не мав, тож йому довелося перервати свою подорож до Польщі і разом з валютою, яка залишилась в Україні, повертатись додому. Після повернення, передусім, доведеться заплатити штраф в понад 217 тисяч гривень.